Віталій Владковський до Тернополя на 5-ту західноукраїнську туристичну виставку «Фестиваль» приїхав з Івано-Франківщини. Гончарством чоловік вже займається більше 20 років. Глиняний посуд, каже Віталій, ще називають живим. В ньому добре зберігати продукти. Сіль та цукор не мокріють, молоко впродовж кількох діб не кисне. З керамікою познайомився перший раз, зайшов там до знайомих чи десь в 92-му році. І, ну, колись бачив десь по телевізору, що таке гончарство. Цікаво було, як воно підіймається, от сама глина, як цей процес. Я якось спробував, не сподобалося. Воно таке, ну, є свої секрети в самому гончарстві. Воно так, як іде, воно здається, що просто маса. Воно має свої волокна і складається в певну спіраль. Воно так затягує, і мене так затягнуло туди. І так і дотепер. Все, що зроблене руками, серцем і душею, каже Віталій Владковський, згодом стає певним оберегом і приносить в дім добру енергетику. Гончар – це гончар, гонить чари. Оце відчуваю. Це гончарство, воно втратило свою пряму функціональність вже на даний час. Але все одно залишається з чимось таким екзотичним, цікавим. Зараз в такий час споживацький, ми привикли все взяти і мати собі. А щось і не все нам виходить, щось спробувати своїми руками зробити і щось мати. У ковальстві ж головне метал і вогонь. Ну і, звичайно, самі ковалі, з-під рук яких буквально на очах глядачів народжуються оригінальні вироби. Для коваля з Вишнівця Андрія Буковського ковальство – то його життя. Скільки вже займаєтеся? 15 років. І що для вас це означає? Це для мене життя, робота, життя. Сьогодні роблю сувенірну продукцію, маленькі там підковки, сердечка. Така забавка, тернопільська забава. Загалом на західноукраїнську туристичну виставку «Фестиваль» у Тернопіль приїхали представники 14 областей України, іноземні делегації з Польщі, Болгарії, Іспанії та Придністров'я.